Правоохоронці Черкаського відділення поліції під час проведення санкціонованого обшуку в домоволодінні жителя Черкаського району виявили два фольгові згортки з амфетаміном загальною вагою близько 1 кілограма. А це що у вас? А це я забув просто. Був у людини там у Черкасі. Поняті, зверніть увагу. Біла порошкоподібна речовина. Ви вживаєте його чи ні? Вже пробували? Вживав, так. Да. Таке саме, так? Да? Так. Також прийнято звернювати. В другому згорку також біла порошкоподібна речовина. Речові докази вилучено та направлено на проведення експертизи. По вказаному факту Черкаським відділенням поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.